Ключі від пожежної автівки та сертифікат на обладнання і спорядження загальною вартістю 2,5 мільйони гривень урочисто передали Ужгородському аварійно-рятувальному загону спецпризначення. Ця машина, хоча вона із 94-го року, але вона у такому хорошому стані, вона їздила по нормальних дорогах, і ми раді нашим колегам польським, що вони нам подарили цей автомобіль. На сьогоднішній день хочу сказати, що Державна служба з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області забезпечена повністю, можна сказати, нормальним автомобілями. Обладнання, значить, це, ви бачите, і бойовки, і бутіньки, і апарати, і каски. Це останній транш проєкту удосконалення можливостей оперативно-рятувальних підрозділів УДСНС України в Закарпатській області у рамках програми «Польська допомога задля розвитку», яка фінансується Міністерством закордонних справ Республіки Польща. Завершення проєкту збільшення можливостей оперативно-рятувальних закарпатських пожежників. Цей проєкт реалізував фонд з Варшави. Цей фонд називається iHelp. Цей проєкт коштував майже 6 мільйонів гривень, це 170 тисяч євро. Черговий етап нашої співпраці з польськими партнерами інституту, Help Institut і Міністерство закордонних справ Польщі. З 18-го року практично у нас такі стали відносини щодо технічної, практичної і консультаційної допомоги нашим рятувальникам і вогнеборцям. Завдяки цим зусиллям отримували відповідні засоби боротьби з іншими надзвичайними ситуаціями. І крім того, з всіх куточків Закарпаття наші рятувальники отримували сучасний такий досвід, новітні технології боротьби з надзвичайними ситуаціями, з рятувальними операціями, що дійсно підвищує вдосконалює і нашу технологію в тому числі. Представники обласної влади сподіваються на подальшу співпрацю з Польщею як у плані матеріально-технічного забезпечення, так і обміну досвідом, аби забезпечити європейський рівень роботи закарпатським рятувальникам.